Привіт, геймери, геймерині та геймерята! Настав ігровий травень, а отже час поглянути на ігрові новинки. Свіжини цього місяця не бракуватиме, особливо для любителів коопу та мережевих шутерів. Тож доїдаєте ви святкові смаколики або ж пакуєте наплічник на стежки героїв, усе одно знайдіть кілька хвилин, аби відмітити цікаві проекти у вашому геймерському календарику. Є ігри, які виходять невідомо для кого. І, як не прикро це казати, геройський кооперативно-змагальний моба-шутер Battleborn справляє саме таке враження. Начебто і 25 колоритних персонажів є, і купа ігрових режимів, і цікавий сеттинг, але щось воно не надихає. Десь там, на задвірках, Battleborn розповідатиме історію про далеке майбутнє, де погасли зірки. Лише одне світило досі горить, і за владу над останньою живою зіркою битимуться лихі корпорації та доблесні воїни з різних світів. Типовий космопіхотинець, ельфійка, грибний чарівник, робот-аристократ, футуристичний самурай і багато інших. Втім, цікавої сюжетної кампанії можете не чекати. Не той формат забавки. Крім основних кооперативних завдань, Battleborn запропонує пачку мережевих режимів – від стандартної перестрілки і захоплення точок до повноцінної моби з робокріпами і лініями. Наші очікування – невеличке заохочення перед анонсом Borderlands 3. Шведська компанія Paradox славиться своїми стратегіями. Хочете ви стати палацовим інтриганом середньовіччя, економічним гігантом новітнього часу або стратегом в роки світових війн, розробники мають для вас відповідну серію ігор. Але 9 травня компанія візьме нову висоту – космічну. Вдосталь набивши руку на межі територій та епох, розробники рушать до зірок у новій стратегії «Stellaris». Гра перенесе нас на 200 років уперед і доручить керувати маленькою планетою, але ми ж знаємо, що зрештою все обернеться побудовою цілої галактичної імперії. От тільки як цього досягнути, грубою силою чи тонкощами дипломатії, залежить від вас. Втім, Парадокс хоче виправити давню проблему 4X стратегій, коли під кінець гри одна фракція стає настільки потужною, що повна перемога є питанням часу. Stellaris постійно підкидатиме гравцям випробування, і що далі ви зайдете, то більшими будуть труднощі. Наші очікування – глобальна стратегія галактичного масштабу. Будь-яка історія рано чи пізно добігає кінця. І компанія Naughty Dog обіцяє воістину гучний фінал пригод Нейтана Дрейка. Здавалося би, Дрейк втомився від пошуків скарбів, пішов у запас, живе собі спокійно з дружиною. Аж тут звідкись береться його давно померлий старший брат і понеслося. Дрейка знову чекають карколомні пригоди, мандрівки кількома країнами і пошуки нового легендарного місця. Цього разу ним стане Ліберталія, оповита таємницями і небилицями піратська держава, де заховані неймовірні скарби. Керують створенням четвертого Анчартеду Ніл Дракман та решта ключових розробників The Last of Us. А отже, ні за якість ігроладу, ні за кіношність гри перейматися не слід. Наші очікування – фінальний аргумент придбати PS4. Мережеву бету «Нового Doom» сприйняли доволі прохолодно, але ми з вами розважливі люди і розуміємо, що Doom – це не про мультиплеєр, і враз усе стає веселково. Круті й жахнючі вороги? Є. Здоровезні гарматища? Є. Брутальні добивання? Є. Складні мапи з купою секретів? Є. Відсутність сраних укриттів і відновлення здоров'я? Є. От і все, малята! Чого вам ще треба? Тому готуйте грошики на 13 травня. Навіть якщо ви й запхаєте мультиплеєр, куди сонце не світить, новий Doom усе одно полонить вас надовго. Кампанія на нормальній складності забере у вас 13-15 годин. А ще ж буде купа складних режимів, у найгіршому з яких вас чекатиме перма-смерть! Наші очікування дум ду ду дум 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 дум. Пригадуєте, як текла слинка при першому показі Homefront: The Revolution? Готуйтеся до того, що 17 травня ваш захват дещо згасне. Смерть попереднього видавця і певні творчі муки не пройшли намарне. Варто зауважити, що Revolution – це не зовсім сиквел, а радше переосмислення оригінальної гри.
Так, США перебувають під владою Північної Кореї, однак причини нападу і тонкощі завоювання будуть відмінними від першої гри. Так само зміниться й ігролад. Замість рейкового шутера ми отримаємо відкритий світ, ворожі патрулі, крафт і кастомізацію зброї, захоплення радіовеж. Якщо ви зараз подумали про Far Cry, ніхто вас не засудить. Щоправда, наголос на стихійні завдання у відкритому світі непокоїть. Перша Homefront мала доволі непогану кампанію, і було би прикро, якби нова гра проміняла її на динамічну пісочницю та кооперативний режим. У ньому, до речі, вам із трьома друзями буде як розгорнути підривну партизанську діяльність. Наші очікування – повна протилежність оригінальній грі. І невідомо, чи це на краще. Творці платформера Trine після вкрай сумнівного закінчення трилогії вирішили взятися за стелс-екшн у дусі старих крадіїв. Shadwen – саме так називається гра, котра має вийти десь у травні. Наймана вбивця Shadwen повинна вколошкати короля, однак на своєму шляху до цілі зустрічає маленьку сирітку Лілі. І тепер Shadwen повинна дбати не лише про життя дитини, а й про її психічне здоров'я. Аби все було гаразд, просто не вбивайте ворогів перед очима дівчинки. Хоча загалом і сеттингом, і ігроладом Shadwen наслідуватиме найзірковіші ігри жанру, є у ній своя цікавинка – плин часу. Коли Shadwen стоїть на місці, світ навколо неї завмирає. Рухаємося ми, і вороги починають крокувати, стріли летять і горлянки кричать. Ясна річ, що за таких умов зупинка і перемотування часу назад стануть настільки ж дієвою зброєю, як і кинджал чи арбалет. Наші очікування – настільки темна конячка, що її навіть не розгледиш. Хоча спершу Overwatch здавалася спрощеною версією Team Fortress 2, після всього написаного і застрімленого ці дві гри вже ніяк не вийде сплутати. Overwatch ріднить із рештою командних шутерів загальна ідея та ігрові режими, та ігри Blizzard не лише про ігролад, а й про нові світи та історії. І тут Overwatch задніх не пасе. Кожен герой колоритний і має за плечима багату історію. Кожна мапа – це не просто бойова арена, а пам'ятна місцина, яка доповнює загальну картину світу. Як для мережевого шутера, тут просто навала сюжетних подробиць. Недарма ж Blizzard хочуть перетворити Overwatch на повноцінний медіа-всесвіт. Сама гра, комікси, мультики – цього більш ніж достатньо, аби компенсувати відсутність самітної кампанії. А з мультиплеєром і так усе розкішно. Цього тижня розпочнеться відкритий бета-тест, який і допоможе вам вирішити, чи варто 24 травня купувати повну версію гри. Наші очікування, та ми вже і так знаємо, що все буде чудово. Коли студія Platinum Games шукає зайві гроші для створення чергового хіта, то йде підробляти до Бобі Котика. Однак навіть дрібна халтурка має коронні фішки розробників – продуману бойову систему та стрімкий темп сутичок. Новим дрібненьким проєктом японців стане екшен про ніндзя-черепашок «Мутанти в Манхеттені». Леонардо, Рафаель, Донателло і Мікеланджело знову стануть до бою з кланом Ступні, Рокстеді, Бібопом і рештою злих мутантів. Як і годиться, кожна черепашка матиме свою фірмову зброю та набір унікальних прийомів. Якщо ви граєте самі, то між героями можна буде перемикатися на льоту. А якщо не встигаєте, кличте друзів, адже гра підтримує мережевий кооператив. Наші очікування всіляко краще, ніж дивитися фільми Майкла Бея. Ну нарешті! Мільйони фанатів Warhammer'а 24 травня битимуться в оргастичному екстазі. Оригінальний фентезійний сеттинг Вахи і висока планка якості стратегії від Creative Assembly – карта, яка не може програти. Колись давно розробники самі надихалися воргамерівськими стратегіями, перш ніж створити серію Total War. І тепер настав час замкнути коло та віддати шану. Похмуре фентезі, епічні баталії, неймовірне розмаїття рас, бойових одиниць і знакових постатей із досигмарівського фентезі Battles. Фанати отримають нарешті довгоочікуваний бальзам на душу. А якщо вам ваха до шмиги і ви просто любите стратегії Total War, теж не оминіть нагоди спробувати. Наші очікування – на ворога, на смертний бій! Закінчення геймерської весни видалося врожайним. Тут вам і стрімкі шутери, і вдумливі стратегії, і навіть часоспиняльний стелс підвезли. Якраз вистачить, аби дочекатися червня із його новинками. З вами був порадник геймера, текст писали клавіатурні ельфи, читав Олекса Мельник, а монтував Богдан Зіновий. До зустрічі влітку!